На першому діловому новини у студії Вікторія Гаврішова. Вітаю вас. Одна із фігуранток справи про розкрадання приватбанківських коштів вийшла на свободу під заставу. За екс-заступницю голови правління «Привату» Людмилу Шмальченко, яка, за даними слідства, виступала пособником при виведенні з фінустанови понад 8 мільярдів гривень, внесли визначені судом 50 мільйонів. Кошти перевела фізособа-підприємець, її ім'я слідчі не розголошують. Керівники «Енергоатому» без 5 хвилин – фігуранти кримінального провадження. Вищий антикорупційний суд зобов'язав Національне антикорупційне бюро відкрити справу проти президента держкомпанії Петра Котіна, а також посадовців Запорізької атомної станції. Предмет розслідування – продукти, точніше, договори на їх постачання на АЕС. Одна із громадських організацій, проаналізувавши угоди, дійшла висновку – мільйонні контракти на харчування упродовж декількох років укладалися супереч законодавству. Угледівши правопорушення, активісти спершу зверталися безпосередньо в НАБУ. Там, вивчивши матеріали, зазначили – ознаки злочину наявні, але справи такого характеру не відносять до компетенції бюро. Це підслідність поліції. Але тепер за рішенням суду за топ-менеджерів «Енергоатому» візьметься саме НАБУ. Нові штрафи для забудовника Максима Микитася та його корпорації «Укрбуд». ЖЕКи, які обслуговували будинки компанії, звинувачують у завищених тарифах. І тепер, за рішенням антимонопольного комітету, ці компанії мають сплатити штраф. Про які суми йдеться – далі у випуску. Подвійні штрафи наклав антимонопольний комітет на компанії екс-нардепа Максима Микитася. Зобов'язав сплатити 2 мільйони гривень. Про це повідомили журналісти-розслідувачі. Йдеться про 1,5 десятка ЖЕКів, які обслуговували будинки «Укрбуду». Раніше АМКУ покарав їх на 1 мільйон гривень за зловживання монопольним становищем. Бо ті у 2016-2018 роках при наданні послуг на утримання будинків встановлювали високі тарифи, не затверджені уповноваженим органом. На оплату штрафів у компанії було 2 місяці, однак гроші вони так і не перерахували. І тепер мають сплатити подвійну суму – 2 мільйони гривень. За результатами розслідування, компанії з орбіти корпорації «Укрбуд» не вперше порушують конкурентне законодавство та отримують мільйонні штрафи. У 2019-му комітет оштрафував Північно-Український будівельний альянс та «Спецбуд Плюс» за змову на тендерах з будівництва столичних об'єктів. Однак порушники і досі оскаржують ці рішення у суді. Торік АМКУ також викрив картельну змову інших компаній-корпорацій «Укрбудмонтаж» та «Укренергомонтаж» у процедурах закупівель Чорнобильської АЕС та «Енергоатому». Тоді дві компанії отримали штрафи на суму понад 116 мільйонів гривень. Оскаржила рішення лише «Укренергомонтаж», який суд надав час для усунення недоліків. Але чи виконані вони, поки невідомо. Близько 8,25 мільярда кіловат-годин електроенергії планує виробити цього року «Укргідроенерго». На підприємстві кажуть, це більше на 20-25%. А от причина – сприятливі гідрологічні та кліматичні умови цього року. Нині ж всі філії підприємства готові до весняних повеней, льодоходу та паводків. Деталі – далі у випуску. «Укргідроенерго» планує збільшити виробництво електроенергії на чверть і відзначає. Нині всі філії підприємства вже отримали акти готовності від Держгеонагляду. Тож до весняних повеней, льодоходу та паводків готові. Водосховища, в принципі, готові по об'єму води до прийняття цього водопілля, яке ми очікуємо. Тому ми не бачимо якоїсь ситуації, яка би була для нас не спрогнозовані, тому що водосховища є підготовлені до збору цієї води, яка і буде в нас надходити протягом квітня-травня. Для затвердження готовності були сформовані робочі групи, які підтвердили – і гідроспоруди, і обладнання готове до позаштатної ситуації. На сьогодні «Укргідрометцентр» прогнозує приток води нижче середнього – 2 або 3 тисячі кубометрів води паводку. Загалом така ситуація спостерігається не перший рік – з 2015-го. Але прогнози прогнозами, а реальні справи можуть складатися зовсім інакше. Ми готуємося кожен рік не до ситуації, яка прогнозується, а до ситуації, яка теоретично може бути і на яку розраховані всі наші спорти. Приток води взагалі нижче теж за багатосередні показники. Якщо по обсягах це в
кубокілометрах, це 16-18 кубокілометрів. Значить, це трошки знищив свій показник «Укргідромедцентр», проти того, що десь місяць назад прогнозувалось, вже виходячи з поточної гідрометеорологічної ситуації. Це біля міста Києва. А середні показники – це 25 кубокілометрів. Тож загроз підтоплень в «Укргідроенерго» не бачать. Та зазначають, що внаслідок сприятливих гідрологічних та кліматичних умов у порівнянні з минулим роком на цей рік прогнозується збільшити обсяги продажу електроенергії на 20-25%. Амбітний проект – нульова реалізація. Місцеві медіа довідалися, будівництво злітно-посадкової смуги в міжнародному аеропорту Дніпра досі навіть не стартувало. Голе поле і кілька одиниць техніки, яка тут давно завмерла. Журналісти певні – усе через те, що підрядник на конкурсі запропонував нереально низьку ціну. І тепер в кошторис скластися апріорі не може. Тоді як міністр інфраструктури Владислав Криклій ще декілька місяців тому повідомляв про початок зведення литовища, а Держагентство інфраструктурних проєктів навіть звітує про облаштування фундаменту і палів під новий триповерховий термінал. Транспорт лише за спецперепусткою. Від 5 квітня Київ посилює карантинні обмеження. Загалом не працюватимуть школи та дитсадки, а для проїзду у громадському транспорті знадобляться спеціальні перепустки. Їх зможуть отримати лише працівники підприємств критичної інфраструктури. Усіх інших мають відправити на дистанційну роботу. Заклади громадського харчування, як і раніше, працюватимуть на винос або доставку. Продуктові ярмарки припинять роботу вже з 1 квітня. Обмеження діятимуть як мінімум до 16 квітня. Хоча столиця України – місто можливостей, у рейтингу найкращих міст для життя фахівців IT-сфери Київ посів 7-му сходинку. Зарплати і перспективи тут найвищі серед усіх міст, але нерухомість – найдорожча. Які ж міста увійшли у першу п'ятірку найкращих, на думку IT-фахівців, дивіться далі. Найкращі міста для розвитку IT-галузі та, відповідно, для роботи працівників цієї сфери визначили в Україні. У п'ятірці лідерів – Івано-Франківськ, Львів, Вінниця, Харків та Тернопіль. При цьому Київ, що завжди був лідером за можливостями для IT-спеціалістів, у рейтингу посів 7-ме місце. Аналітики відзначають, основним недоліком столиці є найвища вартість нерухомості. Тож нині перше місце посідає Івано-Франківськ з оцінкою у 8,8 балів із 10 можливих, де при місячній зарплаті у 1400 доларів невелика орендна плата і вартість нерухомості при купівлі. При цьому IT-спільнота у місті розвинена досить непогано. У Львові представники IT-сфери заробляють близько 1800 доларів, і саме у цьому місці проживають майже 15% українських айтішників. Хоча вартість нерухомості і вдвічі дорожча за Франківську. На третій позиції – Вінниця. Айтішники люблять це місто за чистоту та доглянутість, а також за динаміку, з якою воно розвивається. А от у Харкові багато можливостей для професійного розвитку IT-спеціаліста. Багато вакансій у цій сфері, а також непогана зарплата в середньому – 1600 доларів. Тернопіль посів 5-ту сходинку завдяки хорошому стану комунікацій та медичній системі, гідній оплаті та відносно невисокій вартості нерухомості. Високі технології заради безпечної їжі. На таких принципах базується сучасне сільське господарство у Нідерландах. Чим більше врожаю хочуть зібрати фермери, тим більше інвестицій у технологічні інновації потребують. Як це працює, на прикладі однієї ферми побачили і наші журналісти. Прибуткове виробництво, стійкий розвиток і здорове харчування. На цих трьох китах базується сільське господарство у Нідерландах, на так званій фермі майбутнього у Лелістаді, що в центральній частині країни. Тут поєднують інноваційні методи виробництва і передових технологій. Усі рішення для фермерів розробляють дослідники з університету Вагенінгена. Програму реалізовують у партнерстві з проєктом Нефертіті, який стимулює інновації для більш конкурентноспроможного, стійкого та екологічного сільського господарства, фінансує ініціативу Євросоюз. Нам потрібні нові технології для сучасного сільського господарства. Найбільшу увагу ми звертаємо на обробку ґрунтів. Враховуємо всі чинники – сівозміни, розмаїття місцевості, вирощування змішаних культур, смугове, землеробство та інше.
Замість єдиного монокультурного поля смуги з різних культур створюють міні-екосистеми, які сприяють біорозмаїттю. А сівозміна і покривні культури покращують якість ґрунтів. Саме піхотне землеробство на глибині до 45 сантиметрів – одна з головних проблем. Адже через використання важкої техніки ґрунт ущільнюється. За нового підходу ці шари розбивають через вертикальні отвори. Головно, щоб знизити щільність і відвести надлишки води. Технології відіграють важливу роль у сільському господарстві. Приміром, супутники чи безпілотні апарати дають чимало даних про поля та дозволяють краще передбачити ймовірні наслідки. Для ще більшого прогресу Єврокомісія обіцяє до 2025 року провести інтернет у кожне європейське село. А в рамках програми Under Horizon Брюссель планує витратити 10 мільярдів євро на наукові дослідження в галузі продуктів харчування, біоекономіки, природних ресурсів, агрономії, рибальства, аквакультури та охорони довкілля. А ще, як цифрові технології впливають на агропродовольчий сектор. Узимку для санації ґрунтів використовують покровні культури, які поглинають мінерали й утворюють білки та інші органічні форми азоту для захисту ґрунтів. На початку сезону ми завжди беремо ґрунт на лабораторну перевірку, щоб знати рівень вмісту азоту після зими. Так ми можемо оптимізувати використання добрив, і якщо нітрогену забагато, зменшити їхню кількість. В рамках кліматичної нейтральності як кінцевої мети проєкту фермери один за одним встановлюють у своїх господарствах сонячні батареї, які вироблятимуть електрику. А ще використовуватимуть вітряки. Саме на вітровій енергії працюватиме завод із виробництва водневого палива. Ми плануємо виготовляти водень із електрики і заправляти ним наші трактори. Перші прототипи вже є. Для невеликої техніки підійде і електрика, а ось водень для великих машин. Таким чином ми дедалі менше залежимо від викопного палива. Вітряні турбіни зазвичай генерують надлишкові обсяги енергії, які нема як зберігати. В таких випадках їх доводиться зупиняти. Нині ж хочуть згенеровану вітром електрику інвестувати у виробництво водню шляхом електролізу. На цьому все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті fbc.ua. Залишайтеся з першим діловим.